Стартували другі міські спортивні ігри серед ветеранів війни та учасників бойових дій, а також членів їхніх родин. Вже у перший день Veterans Family Games зібрали 70 учасників. Хвилиною мовчання військові вшанували побратимів. Наталія – мати загиблого військовослужбовця Антона Кочергіна. Йому тепер навіки 21. Жінка не оминула нагоди взяти участь у міських змаганнях. Вона – професійна плавчиня. Дуже багато нагород у мене. Я в першості України приймала участь і в чемпіонатах України, і в чемпіонатах міста нашого. Все життя я в плаванні з дитинства. Гарна дуже ідея цих змагань. Підтримка не тільки військових, які приймають зараз участь, але і їх родин. І дуже гарно, що реалізація іменно їхнього відновлення після травм, після поранень. Це мені дуже подобається. Чоловік на трибуні сидить, я ж бачила його вже. І повинні прийти старший син із сім'єю своєю. До речі, він також тільки недавно демобілізувався з війни. Змагання зібрали ветеранів, учасників бойових дій, військовослужбовців, працівників поліції, ДСНС. Активно підтримують бійців їхні родини. Торік у змаганнях з 7 видів спорту взяли участь понад 600 спортсменів. За цьогорічною програмою буде 18 видів спорту, зауважив Олександр Вілкул, відкриваючи змагання з плавання. Головна мета – це фізична і психоемоціональна реабілітація наших воїнів, членів їх родин. Хочу окремо відмітити, що у нас є команда «Invictus» та «Нескорені», які приймають участь в таких крупних змаганнях. І в Україні приймали, в Кончезаспі приймали, у Львові, в Дюссельдорфі приймали. І у нас є програма, по якій тим, хто перемагає в державних та міжнародних змаганнях, виділяються кошти, як стипендії. В цьому році 17 спортсменів і 3 тренери отримують стипендії від 6 до 100 тисяч гривень. Тому не можна сказати, що Veterans Family Games – це 100% відбіркові змагання для міжнародних змагань, але кращі спортсмени йдуть далі і на українському, на міжнародному рівні приймають участь в змаганнях. На наших змаганнях ті, хто по категоріям перемагає, отримують 5 тисяч гривень, призери отримують призи, медалі, спортивне обладнання. У нас велика програма, нова політика, політика героїв. Там багато чого в неї є. І арт-реабілітація, і медична реабілітація, відпочинок дітей. Але напрямок спортивний, він такий масовий, і я вважаю дуже важливим. У перший день виборюють медалі плавці на дистанції 50 метрів вільним стилем. Прогнозовано серед найактивніших – «Інвіктуси». Їх сьогодні 20 на водних доріжках. Цей день наше місто його чекало дуже сильно. Family Games – це така спартакіада родинна. Це така була гарна ідея нашої ради оборони міста, особисто Ростанюрича Вілкула. Тобто підтримка учасників бойових дій і їхніх родин – один із видів реабілітації – це спорт. Тобто ми всі чекали для кожної родини, для кожного спортсмена – це таке свято. Сергій Лаєвський у басейні з сином. 11-річний Георгій поки що татів вболівальник. Хочу брати його з собою на різні змагання, щоб він бачив, що спорт – це майбутнє наше і здоровий образ життя. Може, щось для себе він підбере і теж буде займатися. Це дуже добре, що ветерани війни, а також їхні сім'ї можуть займатися любим від спорту, де вони можуть, що вони підберуть. Якби це все дуже і підбадьорює, і позитивно це все впливає на нас. Готуючись до запливу, Сергій розповідає свою історію. Після мобілізації потрапив у 93-ю бригаду «Холодний Яр». Під Кліщівкою наступив на протипіхотну міну, де ампутація кінцівки. Це в вересні 23-му році трапилося. Я 5 місяців лежав в лікарні, я всередині лютого виписався з лікарні і зразу увірвався, можна сказати, взяли мене собі в команду. Я їм дуже вдячний, так що вони морально дуже підтримали, дуже допомогло. І ми займаємося і плаванням,
і волейбол сидячи, і настольний теніс, і також ходимо в тренажерний зал, підтримуємося все, фізичну форму, скажімо, восстанавливаємося. Для тренувань ветеранів відкриті міські спортивні зали та басейни. Важливо це все, тому що це і моральний дух нас підіймає, і фізично нас це восстановлює після таких різних травм. У кожного різні ситуації, і це нас підбадьорює і дає, можу сказати, повернутися в те життя, з якого ми були вийшли. Як для себе рекорди не хочу ставити, просто хочеться займатися і продовжувати жити. Veterans Family Games більш як на півроку згуртують ветеранів і їхні родини. Змагання починаються сьогодні з плавання, з змагань з плавання, і будуть продовжуватись до 28 грудня цього року. Будуть проходити через суботу, кожні два тижні. Окремий план можна подивитись на сторінці голови Ради оборони Олександра Вілкула, на моїй сторінці. Я хочу сказати слова вдячності міській владі і особисто голові Ради оборони нашого міста Олександра Вілкула за підтримку ветеранів. В нашому місті дуже широка програма підтримки ветеранів, і ветеранський спорт – це лише частина цієї великої програми. Наше місто зразкове. Ми пам'ятаємо кожного нашого героя, і ми розуміємо, наскільки важлив ветеранський спорт. Це історія не про спорт, це історія про реабілітацію. І головне, що вони мають можливість зустрічатися один з одним, спілкуватися зі своїми друзями і бойовими побратимами. Слава Україні! У басейні багато дітей. Вік юних учасників – від 10 років. Батько воює, тут його дружина, і діти, і вони тут спортом займаються. І я вважаю, це дуже важливо, тому що наше місто, воно робить все. Те, що ті, хто зараз на війні, вони знають, то, що місто дбає за їхні родини, за їхніх дітей. І коли у нас буде перемога, вони вернуться в наше місто. І далі будемо займатися спортом, реабілітацією. Перший день ігор і перші результати. Переможцями серед чоловіків стали Роман Журавель, Назар Лозовий, Назар Вознюк, Євген Собур, Євгеній Чугреєв. Серед жінок – Діана Зеленко. Серед дітей кращими стали Андрій Колеснік, Вероніка Пискун, Богдан Тарутін, Марія Купира та Мар'яна Уровська. Капітана команди «Кривий Ріг Нескорені» – срібло змагань. Учасників було майже вдвічі більше, ніж у тому році. Тобто всім сподобалось, боротьба була така жорстка, спортивна. І місця вибрали спортсмени найкращі. В моїй категорії перше місце зайняв Роман Журавель. Настрій учасників бойовий, готові до нових тренувань. У мене травмовано плече, тому я не можу вільним стилем, я можу плавати тільки брасом. А брас, він не такий швидкий, як кроль. Тому у мене п'яте місце. Ну, це в мене зато є перспектива тренуватися. По-перше, реабілітація. По-друге, це самопочуття. Воно ж, ти чувствуєш себе здоровим чоловіком. От. Спілкування з колегами на тренуваннях, на змаганнях. Це все дуже позитивні такі фактори. Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Олександр Домашов. Постфактум.